Я рада вітати всіх на моєму каналі «Прості рецепти». Сьогодні ми з вами приготуємо чізкейк з дуже простим та легким рецептом. Всі деталі ви знайдете в описі до цього відео або додивіться до кінця, там ви побачите всі інгредієнти та складові. А зараз дивимось на процес. Печиво подрібнюємо в крихту, беремо роз'ємну форму, дно форми встилаємо пергаментом, а потім закриваємо і ще зверху обмотуємо фольгою. Все, форма для випікання готова, можете додатково змастити її всередині вершковим маслом. Відставляємо в сторонку і готуємо основу для нашого коржа. Для цього беремо подрібнене печиво і всипаємо в нього трохи мускатного горіху, розтоплене вершкове масло і ретельно перемішуємо до однорідності. Далі цю крихту висипаємо у форму і щільно утрамбовуємо. Приминаємо, формуємо основу, потім беремо, досипаємо залишки крихти і робимо бортики. В принципі, все. Основа готова, її я поставила в холодильник. Приблизно 20 хвилин за цей час я приготувала заливну частину нашого чізкейку. Для цього я взяла один лайм, трошки його розм'яла, він нам далі знадобиться. М'який сир вершковий, цукор, ванілін, сік половини лайма і все це вимішую виделкою. Починаю розм'якшати, перемішувати. Можна періодично використовувати блендер або міксер, але робіть це на маленьких швидкостях. Ніякому разі не збивайте вашу масу. Вона має у вас саме перемішуватись, бути однорідною. Якщо будете збивати, можуть утворитись бульбашки, а цього нам не треба. Вводимо яйця. Яйця вводимо по одному, вбили, перемішали до однорідності, потім вбиваєте наступне. Так робите з усіма по такому принципу. Розбили, перемішали. Коли ввели всі яйця за рецептом, починаємо вводити вершки. Вершки я також вводжу поступово, перемішуючи до однорідності. В принципі, весь секрет приготування ні в якому разі не збивати, для того, щоб не утворилися повітряні бульбашки у вашій масі. Вона має бути однорідною і без повітря. Далі ми будемо випікати наш чізкейк при температурі 110 градусів доволі довго. Всі деталі випікання ви побачите зараз на екрані. Що головне? Охолоджуйте ваш чізкейк поступово і не піддавайте його різким перепадам температури. Коли випічете ваш чізкейк, привідкрийте дверцята духовки і хай він охолоне у вас в духовці. Потім дістаньте його з духовки і також залиште його повністю охолонути до кімнатної температури. Вже після цього ви його на ніч залишаєте в холодильнику, там він повністю охолоджується і наступного дня ви його виймаєте з форми. Як бачите на відео, трошечки я перестаралася з бортиками, оскільки начинка для чизкейку в мене була розрахована на меншу за діаметром форму, тому в мене вистачило на половину висоти всієї форми. Ну, нічого страшного, все одно це вийшло, повірте, дуже смачно. Тому враховуйте діаметр форми, коли будете готувати ваш чизкейк. Я, в принципі, вкажу, на який діаметр розрахована начинка. Я бажаю вам смачного. Якщо сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. І я буду рада бачити вас серед своїх підписників на моєму каналі. Попереду багато цікавих та простих рецептів. Я бажаю всім гарного настрою і смачного!